Сьогодні в Україні вшановують пам'ять депортованих українців з Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Південного Підляща, Любачівщини та Західної Буйковщини у 44-51 роках. За даними Українського інституту національної пам'яті, майже 700 тисяч українців були вимушені покинути свої домівки. І вшануємо жертв депортації хвилиною мовчання. Сьогодні день пам'яті українців, жертв примусового виселення з Надсяння, Холмщини, Південного Підляща, Любачівщини та Західної Буйківщини. В цей день виповнюється 77 років від початку депортації. В Україні меморіальний день відзначається вже втретє. Нагадаю, після Другої світової війни деякі країни змінили свої кордони. Серед них була Польща та УРСР. Корінних мешканців почали примусово переселяти з однієї країни в іншу. Майже 700 тисяч українців були вимушені покинути свої домівки. Такі дані Українського інституту національної пам'яті. Комуністичні режими СРСР та Польщі застосовували терор, репресії, обмеження політичних, соціальних, економічних та культурних прав людей, конфісковували майно. Виселяли українців у різні регіони УРСР – від Галичини до Причорномор'я, Слобожанщини та Донеччини. І до інших новин. Пожежа в Малиновському районі. Горів 14-поверховий будинок. На щастя, жодна людина не постраждала, повідомили в ДСНС. Рятувальники встановили, що вогонь спалахнув на першому поверсі. Загорілись два кондиціонери. Вогнеборцям вдалося не допустити розповсюдження вогню на весь житловий будинок. Причина пожежі поки встановлюється. На місці працювали 32 рятувальника та 10 одиниць пожежної техніки. У Чорноморську 12-річного хлопчика паралізувало після укусу кліща. Про це повідомила місцева мешканка Ганна Гумена на Фейсбуці. За її даними, кліщ вкусив учня 7 класу Олександрівської загальноосвітньої школи. За декілька днів хлопчик потрапив до реанімації. Зараз дитина перебуває під наглядом медиків. Вони оцінюють його стан як важкий та кажуть, що лікування буде тривалим. Згідно з опублікованою медичною довідкою, у хлопчика гострий менінгоенцефаліт – запалення головного мозку. І до коронавірусної статистики. В нашому регіоні у 172 осіб підтвердили коронавірус. Ще 7 пацієнтів одужало, а летальних випадків не зафіксовано. Таким чином, кількість хворих на Одещині збільшилася майже до 150 тисяч. Одещина увійшла до четвірки областей, в яких шпиталізація через ковід перевищує норму. Про це повідомляє прес-служба МОЗ. Загалом по країні за минулу добу виявили майже 2 тисячі нових випадків захворювання коронавірусом. 22 українця померли, а близько 500 пацієнтів одужали. Найбільше нових випадків за минулий день зареєстровано в Києві – близько 200. Одеса знову виявилася в лідерах з кількості аварійних будинків. За даними Держстату, місто займає другу сходинку за кількістю старих напівзруйнованих домівок. У сумнівній першості нас випередила лише Харківська область. Чому в місті, яке славиться своєю культурою та архітектурою, така невтішна статистика, та як у інших містах України вирішують проблему аварійних будинків, дізнавалась наша журналістка Олена Денісюк. За останні декілька років ми стали свідками страшних обвалів будинків в Одесі, в більшості з яких жили люди. В 2020 році обвалився житловий будинок на Польському узвозі 9, впала частина будинку на Торговій 22, на Середньофонтанській 29 та на Ясній 10. Також постраждав нежитловий старовинний будинок на розі Канатної та провулку Нахімова.
У 2021 році обвалення продовжились. Розсипався занедбаний будинок на Деволанівському узвозі. На пам'ятка архітектури на Ніжинській, 16, в якій на той час мешкали люди. Черговий обвал стався нещодавно на Старопортофранківській, 10. В липні там завалилась стіна і частина покрівлі старого двоповерхового будинку. І це, схоже, не кінець списку. У жодному іншому місті України немає таких жахливих показників. І про це свідчать дані Держстату. Абсолютні лідери по зношеному і аварійному житлу – дві культурні столиці – Одеса і Харків. Цікавий факт – у Харкові лише 16 аварійних будинків, які займають величезну площу – 500 метрів квадратних. Натомість в Одесі, за даними Департаменту міського господарства, 263 будинки в аварійному стані, які займають меншу площу. Тому за кількістю наше місто все ж абсолютний лідер. А ще у нас 613 ветхих будинків. В департаменті кажуть, що два рази на рік відвідують та оглядають такі житлові будинки. Якщо дім руйнується, то збирають комісію, яка вирішує, ремонтувати чи ні. Є необхідність його ремонтувати, тоді ми просимо кошти з бюджету і виділяються кошти для дальнейшего его ремонта. Общего алгоритма по решению вопроса с ветхим аварийным фондом его невозможно разработать. Мы решаем вопрос с ветхим аварийным фондом в каждом случае индивидуально. Але іноді будинки та кошториси на ремонт втрачають, тому просто викидають зі списків. По якійсь причині потерялись кілька пам'ятників архітектури в проєктуванні. Дідріксона 9, Ніжинська 5, Ніжинська 18, Ніжинська 24, Ніжинська 43, Градоначальницька 25. Це пам'ятники, включені в програму встановлення пам'ятників, утверджені сесією міського совету. А потім ми з року в рік чуємо новини про обвали та про нестачу фінансування на те, аби покращити стан осель одеситів. Якщо пройти по центру міста, подивитися на фасади, подивитися на кровлю, подивитися, може бути, десь підвальні приміщення, то ми побачимо, що будинки в поганому стані тільки лише тому, що за ними взагалі не дивляться. Система ливневих вод, вона розрушена. Тобто в випадку осадків, виникнення осадків, вода тече в кращому випадку там, під підвал, а в худшому випадку вона просто заливає і чердачні приміщення, вона заливає і етажі, верхні етажі. Цікаво те, що бюджет Харкова складає майже 17 мільйонів гривень, а в Одесі всього 11. Але ж Харків більший за площею та кількістю мешканців, а аварійних будинків лише 16. Їздячи містом, їх так просто не знайти. А у нас стільки розвалених, але коштів не вистачає. Адже бюджет, наприклад, Львова майже 9 мільйонів гривень, а кількість аварійного та ветхого житла у 3-4 рази менша, ніж в Одесі. Занедбані будинки тут є, але не в такій кількості. На вулиці Батуринській, 1, розташований історичний будинок, якому понад 100 років. Мешканці скаржаться на його поганий стан. Найбільше їх турбують балкони. Весною один з них обвалився. На щастя, ніхто не постраждав. Коли падає дощ, тут на балконах потопи. І з того і робиться руйнація балконів. От дірки вон всюди є. Від того, що тріскає, не витримує балкон тої води. У Львові працює програма співфінансування. Львів'янам пропонують сплатити 10%, а 90% сплатить місто. Але для мешканців ці всі суми великі. Протягом історії останніх 30-40 років я бачив дуже багато будинків, які були в жахливому стані. Деякі спеціально доводяться до аварійного стану, щоб потім їх було зносити, а не реставрувати. Знести і збудувати наново набагато дешевше, аніж реставрувати. Тому вони, роблячи економічні кошти, просто доводять до того, а його вже не можна відновити, все, воно буде падати, давайте ми його знесемо. Така проблема актуальна і для Одеси. А ще постійні будівництва поруч, які спричиняють руйнування старих будинків. Адже перед масштабними роботами сусідні будинки зазвичай не укріплюють належним чином. Ми не кажемо, що немає провини з боку одеситів у тому, що будинки в аварійному стані. Але велика кількість аварійних будинків – це результат бездіяльності міської влади, яка роками та навіть десятками років не доглядала за домами, а деякі віддала у приватну власність. А підприємцям буває вигідно довести будівлю до руїн, аби потім збудувати замість неї багатоповерхівку. Олена Денисюк, Одеса Лайв. На одному з найпрестижніших фестивалів у світі, Венеційському, фільм про одеську в'язницю «Цензорка» отримав нагороду. Стрічка є спільним виробництвом України, Словаччини та Чехії, а режисером виступив словак Петер Керекеш.
В картині закладена історія молодої жінки, яку засудили до ув'язнення. Вона народила первістка і потрапила у світ, населений лише жінками, ув'язненими медсестрами та наглядачками, дружинами та вдовами. Дії відбуваються у Чорноморській виправній колонії номер 74. Разом із цензоркою за нагороду змагався ще один український фільм «Стрічка носоріг» Олега Сенцова. Дякую нашим журналістам сьогодні за роботу. Нагадаю, що ми виходимо в ефір кожної години, щоб ви були в курсі тих подій, які кожного дня відбуваються в нашому місті та регіоні. У мене на цю мить поки що все. Ми з вами побачимося вже за годину у цій студії на Одеса Лайв.